те, що треба готуватися до партизанської війни. Мої друзі сиділи на краю міста і чекали кацапу. Просто ніхто не знав, якого числа це буде. Армія у нас страшно там бюрократизована і постсовкова. Значить, Ігор у нас в організації грав головний зрадофіл. Не було навіть повністю організована центральна, але мисливці і вже тероборона місцева якраз зорганізувалися, щоб відбити ці колони танків, які. Думка може комусь здатися радикальною. Я взагалі вважаю, що. Доброго дня, шановні наші глядачі. От ми і спромоглися втілити в життя таку от ідею Майдан подкаст. Прийшла вона в голову там мені, Наталці. Зараз ми всі познайомимось відносно недавно, і от вирішили спробувати, як воно в нас получиться. Думаємо, що буде цікаво. Хто в ефірі? Я, Ігор Киянчук, інформаційний центр Майдан Моніторинг, місто Полтава. Наталка Зубар Наталка Зубор, представляється. те ж саме, місто Харків, і Сашко Шевченко, Майдан Моніторинг, ГО Україна СОС, місто Львів. місто Львів. От у нас від сходу до заходу, від сяну до дону. І сьогоднішню тему нашого подкасту ми обрали таку досить позитивну, досить з одного боку просту і водночас складну. Ну, не секрет, що ні наші вороги, ні наші союзники не очікували такої спроможності України минулого року в опорі російській атаці, російській агресії. Завдяки чому, завдяки яким чинникам Україна змогла встояти? Олександр, це твоя тема. Давай коротко от свої тези. Так, я хочу сказати, що Сашко написав такий текст, причому англійською, українською мовою. Він є у нас на сайті Майдан. Ми додамо його до опису цього відео на Ютубі, де скрізь воно буде. Ви можете це перечитати. Перепрошую, що влізла. Сашко, будь ласка. Так, привіт, дякую, Наталка, дякую, Ігор. Ну, дійсно, Україна в 2022 році зустріла російську агресію неочікувано опіроздатною, якщо так можна сказати. Неочікувано для Росії, неочікувано для наших західних союзників. Я нагадаю, ще грудні, січні того року, наприклад, наші американські партнери там і розвідслужби говорили про те, що одне з аргументів, з якими вони виходили, коли відмовляли нам у постачанні зброї, це те, що треба готуватися до партизанської війни і підтримувати тільки значить, партизанську війну. О, Ніхто не да, був можна я готовий. влізу, можна я тут влізу. У мене Прошу. є на секунду буквально. У мене є товариш британець, який мені реально там, типу, з першого дня війни почав присилати методички по партизанській боротьбі, щоб я їх тут пересилала. У мене тут, коротше, в Харкові, ви знаєте, що було. Тут навпаки, війська прибувають, тут йде озброєна. Підготовка. І тут мені ті методички. Я настільки була вражена. Все, Саня, давай, Ну, вибач. це говорить про те, що вони не очікували, що втримається державна вертикаль, правильно? Що вона буде розвалена Не моментально. тільки державна вертикаль, а й що буде збройний опір. В Харкові реально іде війна, іде там військові підрозділи, там вони нові формуються, якісь використовуються. Вони відбувають тих самих, значить, кацапів з поза міста і так далі. Яка партизанка? Я його питаю, яка, блін, партизанка? Що ти? Ну, ти перейшли, може, комусь. Все, я заткнула. Давай, Олександр, давай. Ну, мені більше йдеться не тільки про стійкість державної вертикалі. Коли ми говоримо про атаку Росії, атака відбувається не тільки на державну вертикаль, а на тканину всього суспільства. На суспільство. І оця опороздатність
вона була якраз, на мою думку, пов'язана з високим рівнем децентралізації українського суспільства і взаємодії, в тому числі ну, державної вертикалі, як ти кажеш. У нас багато критиків говорять про те, що, наприклад, армія у нас страшно там бюрократизована і постсовкована, вона насправді значно відрізняється на сьогоднішній день уже від російської. І ті реформи, які після Майдану були проведені, вони значно децентралізували армію і надали можливість ну, найменшим підрозділам брати більшу відповідальність, більшу ініціативу. Банально, навіть ну, окрім впровадження там протоколів НАТО і реформи за стандартами НАТО, які передбачають власне цю децентралізацію, банально для такої огромної махіни, як українські збройні сили постсовкові, значно з часів Майдану оновлення просто молодь поприходила, молодь ініціативна. Ну, яскравий приклад цьому начальник нашої головного управління розвідки Кирило Буданов, який є там моїм однолітком фактично. Мені 35, там, йому, по-моєму, 36, якщо я не помиляю. От. Коли розглядати все суспільство, які ключові, давайте, як ти сказав, давайте я тезами накидаю. Те, що для мене, те, що я бачу головним, потім можемо це обговорити і краще з гарними прикладами. Я виділяю от кілька чинників, які на самому низовому рівні здійснили опір. Перший це, ну, давайте почну, раз я вже згадали про державну вертикаль і армію, то один із таких чинників, от саме такі низові підрозділи на місцях. Особливо це було явно видно в перші дні війни, коли підрозділи патрульної поліції, підрозділи тероборони швидко формувалися на місці і приймали рішення по, ну, ясно, що виконуючи вказівки Верховного командування, але рішення приймалися на місці. Буквально за кілька днів виникали тисячі, десятки тисяч блокпостів по всій країні. Люди самоорганізовувались. Ну, тобто я був свідком в перші дні війни, проїжджаючи через всю Україну, як групи мисливців, самооборонівців висувались. І так далі. І зараз це продовжується так само в військових діях, ну, от найбільш гарячих точках, які всі, у всіх на слуху, я Бахмуті. Я Бахмуті, ще як ганівське сафарі тут навів був приклад, коли ще не було навіть повністю організовано центральне, але ну центральне керівництво, але от якраз мисливці і вже тероборона місцева якраз зорганізувалися, щоб відбити ці колони танків, які заходили. Ну тут так, давайте так. Зразу, я, якщо можна, я вставлю. Справа в тому, що війна застала Україну в дуже різні частини України в дуже різному стані. Якщо, наприклад, в Харкові і в Донецькій області до вторгнення готувалися, ну, сиділи, от мої друзі сиділи на краю міста і чекали кацапу. Просто ніхто не знав, якого числа це буде. То, наприклад, в Київській області було не так. Все, это я сказала. Але в цілому можна казати, от, і досі цей фактор дуже сильно впливає. Великою мірою сюди же можна додати здатність організувати відповідну логістику постачання західної зброї. Вона абсолютно, і це не для кого не секрет, вона організована абсолютно децентралізовано. Немає, ну, на прикладі Росії ми можемо бачити, розвідка наша
просто слідкує за ешелонами величезними техніки, які прибувають, наприклад, в Білорусь чи до наших зараз східних північних кордонів. Це все дуже легко відслідковується. У нас це відбувається дрібними партіями, які неможливо якось централізовано знищити, побороти, без ініціативи, без спускання відповідальності на дрібні підрозділи, це було б організувати згодом просто неможливо. Другий чинник – це середній клас, мікробізнес, малі бізнеси і самозайняті особи. Яскравий приклад, як люди самозайнятих професій. Моя жінка перукар, наприклад, вона за 2 тижні знайшла собі роботу при виїзді в Польщі, так само у Львові. Ці люди набагато більше адаптуються, ніж крупні структури, в яких час адаптування зайняв місяці. То у цих людей, у малого і мікробізнесу, це зайняло дні і тижні. Якщо говорити про дрібні колективи, вони стали всі волонтерити по своїм зв'язкам, банально з клієнтами чи постачальниками. Вони зв'язувались, вони співпрацювали. Мій особистий приклад, у мене був клієнтом там підрозділ 1 МНС в Харкові, коли в перші ж дні війни, коли була потреба, я передав безоплатно харчоварильні котли. На потреби курсантів, да, які залишались. Я просто не можу уявити швидке прийняття рішення в величезній структурі. Наприклад, якась структура з тисячами співробітників приймає рішення задонатити. На це час на погодження значно збільшується. Інтернет-магазини при тому, коли почала знищуватись критична інфраструктура, інтернет-магазини, прості магазини стали розширювати асортимент товарів. Почали завозитися альтернативними шляхами і дрібними партіями генератори, зарядні станції, павербанки. Є ініціатива від центральної влади щодо пунктів незламності, які всі, ну, так званих пунктів незламності, які всі бачили. Ну, насправді, можемо подивитися по всій країні, скільки у нас таких пунктів незламності існує в кожному ліпшому магазині. І я ще не зустрічав, на моє прохання, там підзарядити телефон, наприклад, в першому ліпшому магазині. Я ні разу не стикався з відмовою. Тобто люди взаємодіють, допомагають, адаптуються. І це теж важливий чинник опору. Друге – це існуючі громадські неурядові організації та благодійні фонди. Чим би вони не займались до війни, всі готові колективи по всій Україні почали так чи інакше займатися волонтерством на потреби армії, допомагати ВПО, допомагати постраждалим. Вони були значно мобільніші за центральну владу у розподілі місцевих ресурсів, виявлені потреб, створені мобільних груп, на їх базі до них долучалися нові люди. Фактично, коли вся нація почала волонтерити, то навколо цих існуючих ГО неурядових організацій, виходячи з їхнього досвіду, почали долучатися нові люди і продовжувати цю діяльність. Неформальні групи волонтерів, ну, як я вже сказав, це такі групи, як вони могли бути засновані, там, група сусідів, почали разом співпрацювати, допомагати тим, хто пішов в військо, допомагати один одному організовуватись машинами, коли були хвилі евакуації великі,
організовуватись і взаємодіяти. І так далі, і так далі. Вплоть до... Так, у нас щось Саня трошки... Ага. У нас був сформований великий кол-центр, але я бачив дрібні кол-центри, сформовані із абсолютно неформальних волонтерів, які займалися евакуацією інвалідів там, і так далі, і так далі. Багато, багато справ робили. Далі дуже велику роль зіграла реформа децентралізації, яка пройшла, і ще один чинник – це місцева, міська, селищна, сільська влада. Перші дні так само показали, перші дні війни, не чекаючи рішень згори, відкривали дитячі садочки для ВПО, от просто, без вказівки, без змін освіти, без дозволів. Реагували, відповідно, створювали наметові містечка, організовували потоки інформації, людей, волонтерів, допомагали армії будувати блокпости за власний кошт, мобілізовували бізнес той же середній і так далі, і так далі. Ще один чинник, який непомітний в мирний час був, це підрозділи пожежних комунальних служб. Особливо це важливо на територіях активних бойових дій. В Харкові, наприклад, їх почали називати комунальний спецназ. До речі, це реакція комунальних служб, вона взагалі не така тривіальна, як нам може здаватися. Не в кожній країні була би така ситуація, що люди не тікають від війни, а активно закатують асфальт на місці прильоту. І, наприклад, підрозділи МНС, ще сюди приклад додам, підрозділи МНС. Коли ми як волонтери отримували списки потреб від центрального апарату, він часто не враховував потреби, наприклад, от харківського МНС. Те, що ми брали потреби від обласного управління МНС в Харкові, воно в день поставки відправлялося тут же на підрозділи і дуже оперативно, от на таких от горизонтальних зв'язках, потреба закривалася. Як були випадки, коли поставляли на центральний апарат благодійну допомогу, доходило, іноді не доходило, іноді доходило через там місяць-півтора, що є дуже, просто критично довгим часом в таких умовах. Саме от first reaction, оці підрозділи були дуже допоміжними в нашому опорі. І важливий момент – це, я вже про нього згадував, це співпраця між цими всіма групами. Тероборона з місцевою владою і бізнесом, бізнес з військовими. Ми всі бачили кадри, на відміну від нас, як в Росії в вертикальній ієрархії це відбувається. Мобілізованих викинули десь в полі, вони сидять 2-3 без їжі, без води, без там засобів обігрівання. Від багатьох військових я чув, як тільки нас передислоковують, через тиждень там уже стоїть чіпок, ми завалені волонтерськими продуктами від місцевих і від там постійних волонтерів. І це відбувається постійно і по всій країні. Співпраця, що ще можна виділити? Я вже казав, співпраця між офіційними ГО і неформальними групами. Неформальні, от, наприклад, моя громадська організація «Україна СОС» у Львові, ми залюбки надаємо необхідну там паперову роботу, приймаємо до волонтерів, ми як офіційна зареєстрована ГО, приймаємо до волонтерів неформальних, одинаків. Ви ж почали як неформальна група, правильно? А потім уже зорганізувалися в... Так, фактично ГО, так. І структурувалися і легалізували. Ми зареєструвалися, вдалося зареєструватися тільки 25 березня, але до цього нам нічого не заважало організувати кол-центр, який приймав тисячі дзвінків і відправляти тонни гуманітарної допомоги на наших от
горизонтальних зв'язках. Ну, це в основному бізнес, волонтери різних, ну, формальні, неформальні, офіційні, ну і благодійні фонди, звичайно. Так, так. Ну, я єдине, що хотів би додати, що місцева влада не завжди і не скрізь, на жаль, так вмикалася, як може, ну, в інших містах, да, я знаю, по, ну, по своїй, по Полтаві, це депутати так включалися, організовували, робили, але це не вертикаль саме місцевої влади, яка, ну, була так досить осторонь, досить тривалий час, і тільки вже там з літа почала щось реально, реально робити, реально допомагати і так далі. Але, ну, це наш приклад, він не є насправді характерним, як і взагалі наша ситуація в місті не є характерною. А зараз так то окремий можна подкаст говорити, як судовий пінг-понг у нас зараз відбувається, хто не в курсі. Розумієш, є, були скільки людей, стільки і особистостей, правильно. Місцева так, влада, так. Вона уособлена так само в різних мерах. Один ініціативний, другий ні. Один активно включився, другий взагалі втік кудись. Батальйон Монако поповнив за кордоном, так? Але мені йдеться про те, як вона організована, та тканина суспільства. Якби вона була вертикальна і ієрархічна, то навіть ініціативна людина би на місці не була поставлена в умови, коли вона би не брала би відповідальності за рішення. Безумовно. І тут от, Олександр, дуже такий цікавий, вдалий термін – тканина суспільства. Да? Я хотів би зачепити в сьогоднішньому нашому подкасті ще одну досить, ну, здавалося б, не напряму дотичну тему, але, ну, от ви зрозумієте, вона дотична. Дивіться, наприклад, у нас в Полтаві збирають, ну, зараз вже начебто монтують містечко для ВПО. Хочуть побудувати декілька кварталів капітальних будинків теж для ВПО. От я вважаю, що насправді такий підхід, тобто заселення ВПО в якихось локальних містечках, кварталах, ну, я вважаю, що це помилкове рішення місцевої влади. Як ви на це дивитесь? Тому що, ну, розумієте, це, ці люди, вони повинні, не повинні бути от відкинуті локально десь от в окремій стороні, окремі декілька будинків. Вони повинні знову-таки бути інтегровані в цю тканину суспільства, яка є, яка у нас працює і тому подібне. Що, як ви вважаєте, от, Олександр, ти більше нам навіть з ВПО, ну, я не маю напряму, це так, загальні, але ти от багато спілкуєшся, от яка твоя думка на цю тему? Не відділяти їх від суспільства, як на мене. Що це ж, ну, мені здається, що це шкідливо. Моя думка може комусь здатися радикальною. Я взагалі вважаю, що в нинішніх умовах в Україні треба максимально стимулювати тих людей, хто не воює, не волонтерить, не знайшов себе в бізнесі або достойне робоче місце, не працює, немає можливості там, наприклад, онлайн працювати, ну, коли можна це просто там з дому робити, отримувати гідну роботу. Я взагалі вважаю, що треба максимально сприяти комфортному, тимчасовому переїзду за кордон. Ну, окей, але це трішки інше. Це якщо людина не працює. Але якщо людина навіть себе знайшла, працює, але, ну, ти ж розумієш, що заробити на житло, ну, за рік, за два нереально. А знімати житло, Ігор, вибач, а абсолютна більшість, пардон, людей на захід від України, тобто в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, в Канаді, вона ніколи не, вони не володіють житлом, не знімають житло, або, значить, дуже довго збирають на іпотеку і так далі. Ну, ми в інших умовах, у нас війна, нам треба прилаштовуватися, що якщо ти втратив житло, то
то ти швидко нове не купиш, або тобі ніхто його не надасть. Ну, Арін, справа в тому, що, ну, я не знаю, як в інших регіонах, ну, в Полтаві середня ціна оренди житла значно перевищує середню заробітну плату. Тобто, якщо дві людини працюють... Це правда. Оренда житла в Полтаві, вона вища на сьогоднішній день, наскільки я знаю, ніж в Харкові до війни. Ну, так, звичайно. Ну, розумієш. Зараз вже, ось в січні, вроді, вже почало, слава Богу, знижуватись начебто, бо, ну, і харків'яни почали трішки виїжджати назад в Харків уже, і чекають весни, і кажуть, що ми вже все весною переїдемо, бо, ну, тепло. А, але, ну, навіть, ну, там, сім'я там з трьох людей, двох, ну, там, чоловік, жінка, дитина, вони двоє, наприклад, працюють, там, отримують не мінімально, а там навіть по 12-15 тисяч, то в них запросто може там 8-10 до 12 тисяч іти на оренду житла і на комуналку, і попробую втрьох на ті. Я скажу, що я, по-перше, житло надто дороге, співвідношення зарплати до житла. Я, значить, треба виїжджати і працювати, як це, якщо... Так вони працюють тут. Почекай. Я згодна з Анією в тому, що якщо не вистачає тут, то, слава Богу, в Європі нашим переселенцям надають достатню допомогу, щоб там облаштуватися, не платити більше ні гроші за оренду, там за тебе заплатять, і що і тебе нададуть на можливість навчання, і що і на роботу знайдеш. Що сидіти в Полтаві? Якщо ти не просто можеш... сидіти, люди працюють. Хорошо, що працювати? Вчителями, лікарями, викладачами, ну. Вчителями зараз можна працювати з будь-якої точки планети онлайн. А лікарями? Лікарями інша ситуація. А лікарями тут уже треба боротися. Тут же ж дивись, ми да, говоримо. Давайте, зараз, Саня, я дам тобі, значить, щоб ми просто більше познайомилися. Так. Значить, Ігор у нас в організації грав головний з Радофілу. От чомусь в Полтаві у нього найгірше. Де б ми не були, а в Полтаві найгірше. Це я просто хочу вас вести контекст. Вибач, Саня, кажу. Я би відділив, ну, тема дуже цікава, але давай розділимо, коли ми говоримо, що нам робити. Тут ми говоримо про те, що там от державі робити, попіклуючись про людей, чи людям індивідуально. Ну, я якби, от, припустимо, я з сім'єю знаходжуся в Полтаві. Там величезна нагрузка ВПО і, відповідно, високі ціни. Якщо я заробляю стільки, що я не можу собі дозволити житло, значить, треба приймати рішення, або і не можу знайти роботу більш високооплачувану, або бізнес. Ну, природньо треба переїжджати. Це нормальний процес в Сполучених Штатах Америки. Якщо ти не можеш на тому місці, де ти знаходишся, знайти собі роботу, яка забезпечить твою сім'ю, ти шукаєш роботу в іншому місці або умови в іншому місці і переїжджаєш. Це ну, може комусь здасться радикальною думкою, ну це життя. Ні, це не радикальна думка, це одна з точок зору, яка абсолютно має право. А повертаючись, життя, скажімо так, права точка зору, але, ну, але з іншої сторони, я зачепив тему будівництва, розумієш, це ж теж момент. Будівництво таких от кварталів для ВПО – це ж справа не тижнів і навіть не місяців, це справа років. Тобто я до чого веду, що через, ну, війна закінчиться через якийсь час. Через рік, через два, через три. Через рік ці квартали ще вони не з'являться. Але ті ж європейські наші партнери, вони не будуть уже так тримати наші, ну, коли війна закінчиться, вони скажуть, ні, ну, ребята, ось вам ще там декілька місяців. І давайте, мабуть, додому. Ні. Вон у Сані ззаду висить фотка з Ніку, наскільки я правильно розумію, де ми всі були, по-моєму, Ігор там був, так? Чому навчили в Польщі? В Польщу гроші пішли жирним отаким потоком після її входу в Європейський Союз. Тому ні,
Не, якщо ми війдемо або навіть почнемо готуватися до входу в Європейський Союз на вигідних нам умовах, то гроші сюди потечуть в огромних кількостях. З чим я стикалася? Наприклад, в Лондоні там ходять рої людей, які вже хочуть сюди інвестувати. Єдине у них є запобіжник. Знаєш, які? То, що їхні інвестиції ніхто не страхує. Ясно, що не страхує, тому що війна. Тому ні, не треба, що тут перепиняться гроші, навпаки, гроші тільки. А я не сказав, що тут припиняться гроші. Я сказав, що європейські наші партнери, а я кажу про скажуть, європейські, не скажу. Ребята, ви повертайтесь ні, додому. Ні, повертайтеся додому. Ні, ніхто не скаже людям повертайтеся не додому, тому що наші переселенці в тих країнах, про яку я знаю, є величезним плюсом для їхніх економік. Польща робить все, щоб вони там закріпились, наприклад. Ну, Польща так. Ні, а ти вважаєш, що Німеччині вони не потрібні? Ну, я думаю, Німеччина трошки... І Німеччина робить так. Я не знаю, хто буде говорити, повертатися додому. Поки що, ну, я спілкуюся з дуже багатьма людьми, які виїхали або не доїхали назад. У нас товариш, наприклад, катався на лижах в Австрії і застряг. Фактично. Так от, ну, з родиною. І я з ними спілкуюся, жодна з країн, в яких вони перебувають, не робить жодних ознак того, що вони хочуть їх вигнати. Навпаки. Справа в тому, що вони ж, це ж гроші Європейського Союзу витрачаються, це перерозподіляються гроші на цих переселенців. Але ми дуже сильно відхилилися від Саніної статті. Саня, давай, продовжуй. Ти ні, так що? Це ж у нас друга тема вже була не по статті, а по... Ми закінчили Саніною статтю. Щодо, давай я прокоментую все-таки щодо мобільних містечок, які так, будуть. І будемо завершувати, бо ми вже хронометраж свій заявлений. Алло. Значить, вони мають право, ну, на мою думку, мають право на існування, але мають будуватися як екосистема. Наприклад, системами освіти для дорослих, з перекваліфікацією, з наданням відповідних можливостей. Тобто, щоб люди там, не селячись там, не селились як, ну, як наметові містечка сирійські біженці. Так? Тобто, вони там, щоб стимулювати власний заробіток та ресоціалізацію цих людей. Щоб вони там не жили і не звикали до життя за рахунок соціалки, гуманітарки і ще чогось. От, от. Ну що ж, дякую. Дякую, Олександре, за те, що був у нас в гостях. Сподіваюсь, не останній раз. Дякую. Дякую, дякую. І дуже рада вас побачити. Я сподіваюся, що наші учасники інформаційного центру «Майдан Моніторинг» теж захочуть виходити в ефір з нашими подкастами щотижневими. А наші глядачі натиснуть там кнопочку «Підписатись». А також напишуть нам якісь коментарі, тому що ми вперше це оприлюднимо у нас на каналі, такі подкасти, що люди не бачили таких подкастів, бо бачили «Совок довбаний», бачили там різні наше відео про життя в Харкові, про російські воєнні злочини, а нас самих бачили мало. І я думаю, що принаймні Ігоря і Сашка вони бачать вперше. Сподіваємося, що не в останнє. А так, па-па, всім. Чекаємо на коментарі.